Готуй сани влітку. У Закарпатті повним ходом готуються до опалювального сезону. Мова про закупівлю дров, адже це гарна альтернатива газу та електриці. А ще лісівники спростили саму процедуру. Дрова сьогодні можна придбати в кожному лісгоспі обласного управління. Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, в кожному, значить, лісництві. У нас сьогодні встановлені термінали. Людина, значить, приходить, спокійно оплачує, значить, по терміналу за дрова. От, і ми відвантажимо. Звичайно, є десь трішки черги, тому що наплив людей дуже великий. От, тому десь в порядку живої очереді ми відвантажуємо дрова населенню. Напруга, звичайно, є, але ми по мірі можливості відвантажуємо всім дрова. От, дровами будуть всі забезпечені. 724 гривні – середня ціна за кубічний метр дров у Закарпатті. У кожному лісництві, а їх у краї 13, ціна варіюється від 600 до 800 гривень. Для порівняння по Україні найдешевше – від 684 гривні на Харківщині та до 1205 гривень за кубічний метр деревини на Львівщині. За попередніми заявками населення та місцевої влади, до опалювального сезону лісгоспи Державного агентства лісових ресурсів України мають заготовити 7,5 мільйонів кубів дров. У нашому краї вже заготовлено 300 тисяч кубів. Ну, ще 27 травня облуправлінням було видано доручення, згідно якого керівники підпорядкованих підприємств мали взяти на особистий і першочерговий контроль поставку дров населення та бюджетним установам області. Ну, можна сказати, що цього року спостерігається набагато більший попит на даний вид продукції населенням. І вже на даний час наші громадяни виписали по наших підприємствах понад 170 тисяч метрів кубічних дров, з яких поставка на сьогодні складає 150 тисяч метрів кубічних. Ужгородський лісгосп – понад 18 тисяч кубів дров, Великобичківський – понад 16 тисяч, Ірахівський – понад 15 тисяч. Це закарпатські лідери. Лісівники закликають краян не чекати осені, активніше готуватися до опалювального сезону вже зараз. У цьому напрямку працюють і державні установи. Вони йдуть по тендерній процедурі закупівлі, от, і ми також їх сьогодні забезпечуємо по мірі можливості, тому що в нас сьогодні мобілізовано дуже багато транспорту, але доставку ми організовуємо також. Для порівняння, минулоріч лісівники поставили 230 тисяч кубів дров, а цього року ще навіть літній період, а вже наближаємось до цієї цифри. Уточнити інформацію можна на сайтах та сторінках у соцмережах лісгоспів.